Вони найбільш вразливі перед небезпекою коронавірусу. На них відповідальність за порятунок життів хворих. Зараз медики 21-ї лікарні на передовій у боротьбі з невидимим ворогом. Через це їхні сім'ї поза увагою. Аби їх підтримати, один з найбільших вітчизняних дистриб'юторів та роздрібна мережа привезли дитячі іграшки. Ми, як компанія, розуміємо, що лікарі, які займаються коронавірусом, вони зараз все своє увагу уділяють роботі і понимаем, что семья и дети остались на втором плане. Мы хотим поддержать детей, врачей, которые занимаются сейчас борьбой с коронавирусом. Мы хотим передать им подарки пасхальным праздникам. Дітям медиків подарункові набори з іграшками до Великодня. Забавки на будь-який смак. Наборы вмещают в себя игрушки для развития и развлечения. Набор рассчитан для детей от 3 до 12 лет. І ми підготовили 42 подарки для всіх дітей-врачей, які є в цій лікарні. Медсестра першого відділення 21-ї інфекційної лікарні Ірина впевнена, подарунки її доньці точно сподобаються. Взагалі кукла Мілол, у неї ціла колекція, вона їх дуже любить, кожен день спати укладає, грається, якби, це, несомненно, їй буде дуже подобатися. Медики переконані, такі подарунки покращать настрій та додадуть радості у Великодні свята. Дійсно, ми отримуємо і средства індивідуальної защити, і отримуємо і обладнання, в общем, все те, що потрібно для роботи. Але дуже приємно, що подумали і, скажімо так, другої составляючої нашої роботи – о дітях наших, які, скажімо, недополучають спілкування зі своїми батьками. Зробивши такий презент, іграшкові компанії запустили челендж «Підтримай лікарів-героїв». Ідея проста. Кожен може підтримати власною продукцією чи сервісом лікарів, які ведуть боротьбу з COVID-19. Головне – бажання допомогти тим, хто щодня ризикує заради нас. Дар'я Пшенична, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».